Я народилась і виросла на Донеччині. І з 2002 року я стала членом громадської організації «Спілка української молоді». У 2014 році, коли почалася війна, я змушена була поїхати, тому що та територія окупована, виявилось, і вона окупована на даний момент. Я переїхала в Київ, оскільки друзі запросили туди мене. У 2017 році Тетяна Ковальова повернулася на Донеччину. 24 лютого я так само, як і багато українців, прокинулася від звуків вибухів, від того, що я чула в 2014 році, і, в принципі, від того, що я чула, коли їздили з волонтерськими поїздками на схід України. Після 24 лютого певним часом ми займалися волонтерською діяльністю саме в Краматорську. Це якраз таке було піднесення і таке гуртування людей, патріотів. Виготовляли коктейлі Молотова. Члени моєї організації передавали, і взагалі багато небайдужих людей передавали велику кількість медикаментів, продуктів, військового спорядження, те, що ми розподіляли і возили по військових частинах, хлопці з передової приїздили до нас так само. Але в місті ставало все небезпечніше, і голова облдержадміністрації попросив людей максимально евакуюватися для того, щоб не наражати цивільне населення на небезпеку. У квітні Тетяна переїхала на Тернопільщину. Тут продовжує волонтерити, возить на схід гуманітарну допомогу та авто для військових. Також тут вона приєдналася до гвардії наступу, записалася у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». Я готувалася певним чином, я вмію надавати першодобитичну допомогу, я пройшла курси з аеророзвідки, і я хочу не стояти осторонь, а також долучитися до того, аби звільняти наші території. Мені хочеться бути корисною, 100%, і хочеться брати в цьому участь. Та частина України, де я народилась, де я прожила велику частину свого життя, вона досі окупована. Там є люди, яких я люблю, яких я ціную. Я хочу, щоб там була Україна. Я хочу там повісити український прапор. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопіль.